виступу, то у нього тут сказано так, напрямки роботи з консолідації. Мені всі все так зрозуміло, найбільше мені цікаво, щоб він трошки пояснив, що він мав на увазі під успішною ліквідацією вожнеалізації антидемократів. Тобто, яким чином, що мається на увазі, як усування політичним шляхом, чи що мається на увазі, чи якось деморалізувати, можливо, або... Тут якраз мова йде про політичну культуру, про яку говорили ви, і про яку говорили зі Львова, про те, що демократія є укоріненим способом існування суспільства. Тобто, фактично, мова йде про те, що не фізичним усуненням особи, а тим, що ця особа, будучи переконаним антидемократом, там, унтерпришебієвим і всяке таке, в якийсь момент повинна, мабуть, все-таки відчувати на собі моральний тиск, окультурюватись і переходити до трошки інших методів ведення справ в нашому суспільстві. От, ну, мабуть, більше нічого я не вкладав, це точно в це. Наталя, можна мікрофон? Та не можна, головне, що... Пане Тарасе, ви наводили приклади чи то усунених, чи то діючих близькосхідних північноафриканських диктаторів. І вони, до речі, діляться на дві категорії. Ті, які вже пішли з арени, Бен Алі, ті, що вже пішли, це Хосні Мубарак, і ті, котрі тримаються в різний спосіб. Той же Муамар Каддафі, той же Башир, син Хафеза Асад у Сирії. І от таке запитання. Часто суспільство, аналізуючи оці от революції Магрибу, дивиться на соціальне коріння. А чи не здається вам, що деякі, ну, частини еліт, так би мовити, в Україні, в Росії, там ще десь, дивляться на них із тактичного боку. А дивіться, які молодці. От той упав, а в Лівії Каддафі тримається. Той завалився, слабак, а цей побив на народ танки. Лукашенко не постіснявся з дубцями на народ піти. Як ви гадаєте, такий досвід в Україні вивчається і запозичується? Може, йому хтось заздрить уже тепер і проєктує на практику? Дякую. Так, мова якраз про це йде, що, припустимо, вони вивчають цей досвід і повинні, тому ті люди, які такий досвід таким чином вивчають, розуміти, що покарання може відбутись різним способом. Можуть дати, як Мубараку, так, все-таки покинути країну, чи можуть розправитись з людиною, як було з Чаушеску. Мубарак якраз не покинув. Ні, ну там, здається, у нього все одно не було ніякого знущання над людиною чи над родиною. От, значить, чи може статись так, як з Чаушеску, ви знаєте, що відбувалось вже надругання над розстріляною людиною. Тобто настільки довели людей до ненависті. І зрозуміло, знову ж таки, мова йде про те, що треба... У нас з успішних тільки на сьогоднішній момент Кастро і північні корейці. Що значить у нас? Ну, мається на увазі у світі. На землі. На землі, на планеті Земля. Із успішних таких людей, яких не прибрали таким чином, Кастро і північні корейці. Всі інші. А Обама не успішний, Ангела Меркель. Чи мається на увазі з диктаторами? З диктаторами. Ні, мається на увазі те, що ви кажете, приклади для наслідування, які надихають. Ви кажете, чи надихають там приклади от Лукашенка? От Лукашенка, він ще, подивимося, що з ним зроблять. І що зроблять з його там родинами і так далі, і після того, коли він піде. Тому що ще я хочу сказати, це, до речі, я відчув, читаючи якраз дуже цікавлячись 19 століттям російської історії, значить, царям, які, здається, мали необмежену владу і так далі, десь на 10-му році просто вже не вистачало сили тримати країну. А на 20-му році це взагалі стає неможливо. Просто людина фізично не може бути в постійному напруженні такому.
Вони, от зараз Росія якраз пішла по цьому методу передачі влади від одного іншого. Але знову ж, це ж не підхід. Тобто, сьогодні ти передав, а завтра ти боїшся, що така людина без ніякого контролю може з тобою вже там зробити що хочеш. Тобто, знову ж таки, навіть цей цар, він в принципі зацікавлений, віддавши цар наступному царю владу, розуміти, що щось, якась демократична процедура його захищає. Ну, я думаю, що це і є якраз тим питанням, яке повинно цікавити нашу еліту, якщо їм не хочеться продовжувати от шляхи Муссоліні там і так далі. Вікторія, по процедурі, враховуючи, що... Так, я хотіла спочатку привести невеличкий коментар. От у Харкові трапився... Ви ще до мікрофона? Та, ну... Чути? Хотіла б дати спочатку невеличкий коментар. От у Харкові трапився такий випадок, що до жінки, яка працювала швеєю, і для того, щоб стати начальницею цеху, вона вступила в ті радянські часи в компартію. Потім вона вийшла, коли Союз розпався, і не вступала туди. От. Але до неї ось нещодавно прийшли з компартії, сказали, ніхто не забит, вступай до нас. Вона м'яко їх послала. І через кілька днів у неї на дверях з'явилися написи «Комуняку на гілляку». Те саме з'явилося на вікнах. От. Двері були зіпсовані, вона була змушена міняти оцю з шкірного замінника обшивку дверей. От. Всім сусідам якраз був тоді повод порозмірковувати над тим, комуняку на гілляку чи комуняку не на гілляку. Тобто поки ця жінка шукала, чим і за які кошти замінити двері, всі обговорювали. І всі дійшли висновку до того, що двері їй обмалювали бендерівці. Ця жінка каже, що в моєму під'їзді не жили бендерівці, і взагалі я з ними ніколи ніяких там конфліктів не мала. Тобто вона розуміє, що її двері обмалювали комуністи, і вікна теж. І, ну, каже, тепер каже, я згодна з усіма, що їх треба туди, куди написали. Але люди цього не розуміють. І коли вона розказала цей випадок на роботі, що ось мені зіпсували двері, усі кажуть, ні, то не комуністи зіпсували, то бендерівці, як це комуністи могли таке написати. Тобто, я вважаю, що цю ворожнечу між Сходом і Заходом розпалюють штучно. Не було б цього написано, люди тиждень над цим не розмірковували це, по-перше. І, по-друге, люди не можуть якось реально, розумно оцінити ситуацію. То чи не думали ви над тим, як боротися проти такого штучного розпалювання ворожнечі? Як? Що з цим? Знову ж таки, єдиним шляхом є, зрозуміло, що є різні просто підходи. Мій підхід, він більше підхід пов'язаний з... Існують різні підходи. І той підхід, який я бачу, це якраз іде підхід просто роз'яснення, і в тому числі і суспільна дискусія, яка якимось чином торкнеться, і тих, які такими методами користуються. Щодо того, що є такі речі, якими краще не бавитись. Тобто вони бавляться дуже поганими речами. Зрозуміло, що є модель, згідно якої, значить, пересічного харків'янина залякують, значить, українізацією в найгіршому її варіанті. Причому тут бандерівці не при чому, а взагалі подається все таким чином на підсвідомому рівні, що українське воно менш якісне, менш варте, тому воно вам ні добра не доведе, тому якщо ви розумна людина, то тримайтесь альтернативи. Альтернатива, яка може бути у людини, яка знає тільки одну мову – російську. Тобто є люди, якщо вона знає англійську мову, то вона буде шукати альтернативу англійську, припустимо. Якщо людина російськомовна тільки, то вона розуміє, що треба триматись російськомовного варіанта. Це робиться тільки для того, щоб далі ті політики, які себе позиціонують як захисники російського, мали електоральний вплив. І все. Тобто вони вважають, що це вони дуже хитро таким чином роблять. І, в принципі, мабуть, треба і розвінчувати їх, цих політиків, як захисників всього російського, тому що навряд вони є такими російськими вже захисниками. Ви знаєте, коли вони несли там квіти, покладали 22 червня, то хтось там кричав, що вони є запроданцями і теж, значить, так. От. І...
Ну тут багато моментів, але зрозуміло, що ну, ну все. То не просто. Мені здається, ви говорите про очевидні речі, що треба висвітлювати це все. Ну, мабуть, висвітлювати журналістам. Тепер наступне запитання до пана Тараса від пана Дмитра Токія. Пан Тарас, я теж невеличкий коментар хотів дати. Ви казали, треба виконувати Конституцію. Та це ж звичайно, це апостол Павло казав, я не питаю, які у вас закони, я питаю, чи виконуються вони. У нас Конституція в Україні не гірша, ніж у багатьох європейських країнах, але ж вона ж її, як циган, сонцем крутять. Оце. І друге, я не стільки про консолідацію, скільки про зріння людей. Я живу в такому районі, де дуже специфічний, де більшість була за регіоналів. А зараз вони усі дуже-дуже-дуже розчаровані. Я питаю, я кажу, ну що, стало вже краще, вже сьогодні стало. Вони тільки плюються. Так ще трохи вони дозріють. Деякі з них кажуть, що якби я знав, що таке буде, я б затягни бока голосував вже. А отож, ой, а то ж казали, да? Є подраз. А то ж казали, та який діловий мужик, да він хай буде там. А зараз, от коли квитанції на сплату, там, та по магазинам, по крамницям усі ж ходять, усі ж бачать це. Це треба підштовхувати, оце показувати людям. Бачили очі, що купували, тепер їжте хоч по власні. Ось оце, оце і дасть консолідацію деяку. Я згодний, так. Мабуть, воно так і буде. Дякую, пане Дмитре. Тепер запитання до пана Тараса від пана Санька Юрія. Оскільки він далеко, то я прочитаю, тут написано. На вашу думку, наразі конфлікту вимог совісті і закону, чому віддати перевагу? Ну, якраз я думаю, що тут два ці коментарі, якраз вони взаємопов'язані. Тому що чому крутять Конституцію, як хочуть? Тому що вважають, що совість важливіша, ніж Конституція, а ми вважаємо, що совість наша важливіша, ніж Конституція, бо ми не розуміємо, в принципі, звідки взялись ці закони. Так сталося у нас дивна річ, що фактично кількість законів, які зроблені були за останні 20 років, це, мабуть, вони найкраще зростання, тобто, ну, там, одні роблять картоплю, інші там метал, а треті от закони. Якщо ввести галузь законотворчості у нас в Україні, то ми тут якраз попереду, так, тому що в принципі справді багато законів, які існують, вони є незрозумілими суспільству, а фактично, на мій погляд, ну це треба там, мабуть, більше соціологам на цю тему виступати, говорити, але закони і політика, вони взаємопов'язані. Тобто закони, це, так би мовити, зараз на сьогоднішній момент те, що є застиглим. А політика – це те, що йде боротьба і дискусія, давайте все-таки змінимо ці закони, бо вони не відповідають нашій совісті, нашому розумінню, нашому уявленню і так далі. Стан нашої політики ми вже зрозуміли, тобто наша політика фактично, вона на такому клаптику робиться, тобто соціальні лозунги, типу всім дамо там, кожен по сергам, плюс, значить, захистимо тих від отих, а отих, тобто на цих фобіях, ксенофобіях і все. Зрозуміло, які будуть закони. Закони будуть, зрозуміло, неправильні. Відповідно, тут включається вже питання моєї особистої совісті. Значить, і тепер, вертаючись до Конституції, чи відповідає Конституція моїй совісті? Тому що тут це і є суттєвим моментом. Справді, чи дивились ми на цю Конституцію саме як не просто як набір законів, які написали розумні дядьки і так далі, а як на щось, що так чи інакше, чи воно відповідає коду української нації?
І якщо воно не відповідає, то треба розуміти, в якій частині. А якщо воно відповідає, то давайте домовимося, що це вже точно не підлегло. Тим більше, що в питаннях, наприклад, того ж самого державності української мови. Здається, в Україні є серйозний консенсус у суспільства, що ми ніхто не віддасть цю позицію. Хоча можна сказати теж, давайте повертемо і напишемо там зараз, що у нас державна мова вже інша там, і це ніхто навіть на це не зреагує. Тобто взаємопов'язані ці речі і дуже тісно. Добре, дякую, Тарасе. Тепер запитання йдуть до інших експертів. Будь ласка, Юліани, до кого конкретно запитання і хто ставить? Можна запитання від пана Юрія Козирюка до пана Романа Кухарка. Будь ласка. Знаєте, я уважно слухав багато що, але в нас якось воно схоже трошки всі наші дискусії на плач Ярославна. Ми все говоримо, що нам треба зробити, ми все говоримо, чого в нас не зроблено. Але ми знаємо вже давно, що треба зробити. І щось ніяк на це не спроможемося. У мене до вас запитання, бо ви казали, що значить, треба провести інвентаризацію, треба то. Все вводиться 100%, але для того потрібні сили і засоби. Ну от як, переходячи на військову термінологію, нам треба розробити противника, знищити танки там і так далі. Але для того потрібна армія, потрібні засоби, потрібні методи, потрібні воєначальники. Тільки тоді може бути перемога. Я хотів почути, ну, на вашу думку, які є засоби, що ми повинні вчинити зараз? Кожен, от, ну, там, чи спільно, чи ще щось, які ми повинні вчинити дії, щоб це все реалізувати? Бо ми можемо довго проводити інвентаризацію, ми можемо довго дискутувати, що нам треба зробити, як поставити на чолі тих людей, які це зроблять, і хто це зробить, і як ми на це можемо вплинути. Дякую. І ще є до пана Романа Кухарука запитання у Наталки Зубар. Вона поставить і такі? Ні, хай не повіє. Добре. Давайте окремо. Дякую вам за запитання. Відповів вам не я, а фастівець, мати гідність стати, самим ставати елітою. Це добра відповідь, це перше. Друге, давайте подивимося, що таке політична консерва. Це і праві, і центристи, і ліві, для яких працюють за формулою гроші, влада, гроші. Для яких важливий адмінресурс завжди, яких важливі фальсифікації завжди, для яких важливі потрійні стандарти. Вони грають не за правилами, а грають з правилами. Тому їх не розуміє Європа. І не хоче бачити Україну в Європі через них. Бо що Європа грає за правилами. А ці приходять до влади, міняють правила. Згадайте Ющенка. Скільки він разів відміняв укази заднім числом. Тобто він показав приклад, як це робити. Янукович робить те саме. І очевидно, що українську альтернативу треба будувати на як альтернативу. Якщо всі 400, скільки там їх є, 180 партій непрозоро фінансується, ця політична сила як альтернатива має прозоро фінансуватися. Має прозоро фінансуватися її членами і так далі. Тобто виробити програму розвитку країни. Згадайте Німеччину, ви згадали сьогодні Гітлера 33-го року, ви згадайте Німеччину Аденауера, коли була повна руїна, коли треба було платити контрибуцію. Вони тільки рік тому закінчили виплачувати контрибуцію Ізраїлю, до речі. Так от, що вони зробили? Вони створили на руїнах партію, яка і накреслили партійну програму на 50 років вперед. І вони раз на 10 років міняли якийсь рядок в цій програмі. І якщо ви... Це партія Ангели Меркель, теперішня, до речі. І якщо ви запитаєте, а як ця партія функціонує, як вона фінансується, є 4 джерела фінансування цієї партії. Перше джерело, кожен член партії платить 25 євро в рік, кожен член партії. Але цей член партії бере активну участь в роботі цієї партії і на з'їзд партії балотуються. Тобто вибори відбуваються на обласних конференціях. Порівняйте з тим, що відбувається в нас. Якщо ти депутат районно, ну там як у них не районно, як їх там називається, ну але по-нашому районний рівень, там міський рівень, Лавдрав. Обласний. Якщо ти депутат, ти до цих 25 євро платиш ще членські внески.
Потім є державне фінансування партійного життя, і потім є, якщо перевищує внесок приватний 2000 євро, то в Бундесраті видається вісник, в якому друкується це все. І найкрасномовніше було видно різницю між Європою і Україною, коли в Мюнхені був з'їзд цієї Європейської партії. Європейська народна партія. Ангела Меркель в Берліні сіла в партійну машину з партійним шофером, з партійним помічником і по німецьких автострадах поїхала на з'їзд цієї партії. З Києва вилетіли 3 літаки. В одному літаку летів прем'єр-міністр Тимошенко зі своїми помічниками і міністрами, в другому літаку летіли журналісти, в третьому літаку летів ще хтось. І оці 3 літаки прилетіли за бюджетний кошт від держави Україна. Через півгодини з Києва до Мюнхена прилетіли ще 3 літаки. В одному літаку були Безсмертний і Віра Івановна, їхні помічники, в другому літаку бригада журналістів нашої України, і в третьому літаку там політологи і помічники. Ось вам різниця між нашою партійною системою і їхньою партійною системою. І далі треба працювати щодня. Працювати щодня. Хто працює, яка партія або політична сила сьогодні працює на виборах? Ніяка. Але пан Ходун дуже сьогодні добре сказав, вони бояться незалежних засобів масової інформації, до сих пір бояться. Вони бояться мітингів, вони бояться, не дай Боже, на Майдан якийсь, чи ваш, чи наш, чи у вас у Львові прийде 300 тисяч людей. Їм не вистачить ні Беркута, нікому. А якщо прийде 500 000, це буде ще гірше для них. А якщо 1 000 000, ще гірше. І вони цього дуже бояться. Але я впевнений, що прийдуть. Але проблема полягає в тому, що в нас знову зараз шукають, от треба лідера. Давайте лідера знайдемо. Правильно Фастівець каже, треба гуртуватися довкола цінностей. Коли до нас приходять в український клуб, давайте єднатися. Ми кажемо, нам треба з'ясувати, на базі чого єднатися, з ким єднатися і заради чого єднатися. Тобто визначити мету, до якої ми йдемо спільними зусиллями, які цінності нас об'єднують і, власне, з ким ми сідаємо за один стіл. Є дуже багато демократів, з якими я би не хотів сідати за один стіл. І якщо формувати українську альтернативу, то в цій українській альтернативі не має бути жодного колишнього, ні жодного міністра, ні жодного громадського діяча, ні жодного депутата, які несуть тягар відповідальності тих 20 років. Дякую. Дякую. Є ще відповісти, пане Юрій? Що є в Німеччині, ми прекрасно це знаємо. Нащо нам говорити про мене? Ми прекрасно знаємо, як воно виглядає. Але як це здійснити? Бо поки ми будемо говорити про формування альтернативи, наші опоненти думають. Мають в руках всі важелі. Все-таки хотілося б почути не загальникові речі, а що треба зробити завтра, післязавтра і хто це зробить. Ми ж ту альтернативу будемо з вами формувати і посилюємо, і діти посилюємо. А час іде. Для початку нам треба сформувати українство, принаймні. Має сформувати центр ухвалення українських рішень. Це те, чого нам не вистачає. Це перше. Друге. Прошу. Ми зробимо на базі українського клубу. Якщо долучиться український клуб Слобідчини, ми будемо тільки раді і щасливі. Якщо ми знайдемо партнерів у Львові, це буде дуже добре. Справа в тому, що нам пропонують сьогодні, за ці останні півтора року, вертикаль Львів-Одеса і протистояння, і провокації. Одесу перетворюють на такий антиукраїнський майданчик. Абсолютно несправедливо для українства, але вони це роблять цілеспрямовано. І Львів вони хочуть перетворити на такий, як сказав одеський Агафангел, чи як його там. Це українська Чечня. От вони собі виробили таку стратегію і таку тактику. Нам треба запропонувати натомість вертикаль Львів, Київ, Харків.
і одночасно працювати щодня. Щодня працювати. Експерти в експертному середовищі, правники в правничому середовищі, політики в політичному. І зібрати це докупи – це не так складно і не дуже важко. І не вимагає великих ресурсів. Бо коли нас питають, які ресурси треба було, щоб зібрати тут у Харкові людей і вас у Львові, там мінімальні. Є ще сказати? Та ну, тоді є у Наталки Зубар запитання до пана Романа. Пане Романе, ви сказали, що. Пане Романе, ви сказали, що треба посадити показово журналістів джинсовиків. Питання таке, а як в умовах, коли не працює закон взагалі, я можу обговорювати це питання і обґрунтовувати це твердження, когось посадити? Який закон ви маєте мовити? Будь-який закон, законність не працює. Джинса незаконна, повірте мені. Джинса незаконна, коли Наталя Влащенко в «Побічних людях» каже, що це бізнес, це має бути чесний бізнес. Якщо ти друкуєш на своєму обкладинці Калашникова за 47 тисяч доларів, то ти маєш чітко позначку зробити, що це на правах реклами, що це фотосесія, і це коштує 47 тисяч доларів. Будь ласкава, візьми з нього 47 тисяч, заплати державі податки і не мороч голови, не розказуй про свободу слова. Знаєте, в Фейсбуці я дивлюся на цих наших борців за свободу слова, вони всі гарні і прекрасні, вони всі відпочивають за кордоном, вони всі користуються грантами, і для них напади на свободу слова і на демократію – це гра. Я ж не про те спитала, я спитала, як посадити когось. Є порушення закону, згодна, як когось посадити, коли не працює правоохоронна система взагалі, коли не працюють суди. Найкраще, ну і закону нема такого. Найкраще, що зробити, щоб не було Шустера і Кисельова, їх не дивитися. Не дивіться їх. Ви знаєте, у вас в Харкові є такий критик літературний, Ігор Бондар-Терещенко. Він працює за гроші. Ми його називаємо літературний графоман. Бо він пише, і він, коли тільки з'явився в мене один сайт літературний, другий, він присилає, гроші платиш, не плачу, до побачення, він мені не пише. І коли інші хвилюються з приводу нього, кажуть, ну він графоман, він там бездарний, кажуть, не платіть йому гонорари, і він перестане писати, і питання вирішується. Дуже легко. А що стосується джинсовиків, вони руйнують журналістику, вони руйнують. Як посадити когось? Я ж не про те питання задаю. Я, до речі, не обов'язково. Я не прокурор. Ну, мені здається, ну, зовсім неправильний підхід. Да. Ну, ніколи ви їх не посадите. Це суспільство повинно навчитися. Будь ласка, тільки ближче до мікрофона. Не чути. Є в нас запитання. Будь ласка. До пана Тараса Данька. Це правильно. Так. Відбір вибір. Ми слухаємо, так. Що зі звуком поганий зв'язок? Ми вас чуємо. Дякую, пане Тарасе. Будь ласка, не змінюйтеся, тому що можливо буде запитання те, що буде випадати із теми. Але воно є дуже важливе. І в той час ви економіста. Сьогодні повністю ваша доповідь була політична. І це добре. Це слава Богу, що наші економісти є економістами і політиками. Але скажіть, будь ласка, от чи не могло б бути складовою? Сьогодні нашими проблемами, яку ми так цікаво розглядаємо і дякуємо за це, що коли ми постійно в уряді нас, я говорю, що вже про Верховну Раду, про обласні ради, ну, навіть про міську раду, ми постійно боремося із тими самими нашими проблемами. Політизуємося, визнуємо, обговорюємо. А чому ми не говоримо про те, що це є дуже багато серед тих політичних проблем, відволікаючими факторами? За цей час у вас на Харківщині, у нас на Львівщині тисячами гектарів крадуть у нас під носом землю, ліси, майно, дерибанів. І
Ми якось все постійно залишаємо поза політикою. І я вважаю, що сьогоднішня наша розмова цікава могла б перетворитися десь наступному якомусь періоді часу, а можливо і зараз зачепити. Я вам доведу один приклад лише нашої спільної діяльності. Коли ми діяли, в тім числі і я, як голова комісії на той час використання, підняли дуже скандальну ситуацію, там нас продовжується комісії. Коли сесія Верховної Ради за тих підприємців прийняла рішення про те, щоб передавати в довготривале користування на 49 років місті, і пішов страшний дерибан. І тоді ми підняли цю проблему, вона стала міжнародною проблемою, об'єднавчою. І ви знаєте, що харків'ян було найбільше всіх писів в інтернеті. І от тоді ми, як і часи, виступали в засобах масової інформації. І ми читали цю, зачитували цю проблему, вона публікувалася в газеті «Де», що кажуть, мало, але вона популярна. І була дуже активність, висока активність. Так само після цього ми підняли проблему знищення 328 гектарів лісопаркової зони наших приміків лісопарка. Унікальні території на європейському довіді. Знову харків'яни, ми вам дуже дякуємо. Ваші екологи, найбільша чинність була Харкова і Запоріжжя, і навіть була і з Європи. І багато було дійсно відповіді із Росії, з Казахстану, але харків'яни мали найбільшу активність. Мені здається, що ми повинні не повністю зациклюватися на постійних наших політичних проблемах. Ми повинні зараз приземлюватися. І я думаю, що це вже у нас історія, тільки ми його не популяризуємо. Дякую вам. Але вашу думку, пане Тарасовичу, я хочу почути. Ну тут я згодний. Справді це питання, воно пов'язано з багатьма і з тим, що звучало. Ну, по-перше, те, що зразу Євген, пан Євген казав про пацанат. Тобто, з одного боку, справді можна розігрувати оцю карту, значить, коли ми, ну не ми, а той, хто кукловод, так, він перевертає нашу увагу до тих моментів, які у нас по телебаченню дратівливі, робить якісь дратівливі заяви і так далі. Тим часом, маючи на меті лише одне, це от те, що ви кажете, там такий бізнес при владі. І в принципі ця проблема, про яку ви говорите, взагалі вона справді вона ще глибша. Це те, що у нас в Україні фактично сформувалась так звана рентна економіка, коли вигідніше вкладати свій ресурс у владу і потім завдяки владі добиватись різних собі дивідендів, ніж, припустимо, в інновації, в розвиток свого підприємства як конкурентоспроможного, здатного там продукувати нові конкурентні ідеї, товари і таке інше. Тобто це така дуже погана економічна зона, куди ввійшла Україна. І насправді, ну, я як економіст бачу тут, ну, по-перше, зрозуміло, що Україна далеко з таким підходом не прийде, тому що так чи інакше економічно ми будемо ще більше і більше неконкурентоспроможними. З іншого боку, є у нас підприємці, є бізнес, який зацікавлений саме у створенні нормальних умов, рамкових умов бізнесу. Тобто умов, які відповідають глобальним умовам. Чому вони так зацікавлені? Тому що як тільки вони виходять кудись за межі України зі своїм продуктом, фактично вони виявляються неконкурентоспроможними. Зрозуміло, що ми неконкурентоспроможні в Європі, сам в Європейському Союзі, на ринках Європейського Союзу. Тому що якраз у нас оцей, як ви кажете, пацанат. Тобто на внутрішньому ринку такий безпреділ,
відповідно, нема нормальної конкуренції, нема можливості і потреби розвивати конкурентоспроможний бізнес. В результаті це приводить до того, що ми не можемо конкурувати на світових ринках, ми не можемо створювати нормальні корпорації і таке інше. Значить, ця проблема, в принципі, вона зрозуміла більшості мислячих економістів, починаючи від тої Ірини Акімової, яка є консультантом чи головою адміністрації президента по цих питаннях. Я впевнений в цьому, бо я її особисто знаю, і я знаю, що вона так само, припустимо, по цьому питанню розуміє це, як і я. Інше питання, що чи можемо ми, чи ні, на рівні громадян впливати на це. Отут справді для мене до кінця це не зрозуміло, тому що от на рівні, припустимо, мене як економіста, який так чи інакше може бути залучений в якісь там процеси на рівні держави, я розумію, де мені, як мені треба вести, щоб чесно там виконувати свій обов'язок. Як громадянин, в принципі, я не можу на це впливати, на мій погляд, поки в країні не сформована, знову ж таки, нормальна демократична система виборів, поки ці речі не є предметом політичної дискусії, поки ці речі приховуються від суспільства, а зверху накидається це намулення того, що у нас ніби нема нації, ніби Україна не зрозуміла, чи там питання мови, питання знову оцінки діяльності ОУН. Значить, всі ці моменти зразу ж там Друга світова війна, ставлення до 9 травня, все ж так чудово накидається, і ми знову легко всі забуваємо про економічну цю тематику. Тому я, в принципі, думаю все-таки, що нормальний свідомий патріот України, він повинен все-таки в першу чергу зараз працювати над цими ідеологемами єднання України, вибити підґрунтя, тобто фактично цієї мутної водички. І тоді ми зможемо вже перейти на інший рівень розвитку своєї держави. Це моє інтуїтивне навіть в цій частині. Я не можу, думаю, що буду просто лекцію вже читати, якщо затягну відповідь. Пані Віро, є ще до вас запитання у пана Євгена Ходуна, але я два слова хочу ще. Не чуємо, будь ласка. Але це комісія. Це ж я, тут мої колеги виконували на собі, і Юрій Кишкові, коли ми вступаємо в цей процес, коли ми піднімаємо громадськість, коли звертаємося до людей різних наших національностей. Це об'єднуючий процес, це той, який допомагає формувати нам націю, тому що ми захищаємо свою територію. Бо за цей час, коли ми сформуємо демократію, то ми будемо залишилися з економістом хорошим, і своєю дисертацією. Ми будемо на пенсії спочивати, на свій пенсії, а оглянемося, а навколо нас, за тих людей, які вже є сформовані, а навколо нас не залишилася жодна гектара дійсно, тому що він вже приватизований. І тоді ця демократія, очевидно, зірветься так, як має бути до повстання. Це вже буде радикаліст. Тому я вважаю, що безумовно, це те, про що ми сьогодні говоримо, дуже корисно. Дуже корисно те, що ми читаємо книги, які видаються в Харкові, і дуже приємно, що пан Станіслав нам залишив книгу у видавництві, яка теж є дуже об'єднавчою, тому що це те, що якраз потрібно, ви знаєте, про що я говорю, яка потікальна цікава книжка. Дякуємо вам, Станіслава, і я думаю, що ми всі зусилля не зробимо, і це знов буде процес об'єднання і чтиво цієї книжки. Але нам потрібно зараз паралельно бороти за свою територію. Територія – це наші кордони. А в нас вже сидить найбільшість російських атакунтівців, які позахоплювали землі. Ось наша повинна бути зараз тверда позиція, смілива, без страху, і говорити це постійно разом із тим, що ми чи може десь як робити громадянське суспільство. Дуже вам дякую.
Я хотів би додати до того, що Тарас сказав, є реальні механізми, які можна зробити. Кожне рішення, яке робиться, чи судове, чи в парламенті законодавче, чи розпорядження президента, вони є персоніфіковані. Нам треба персоніфікувати рішення, щоб ми знали прізвище, ім'я по батькові, дітей, внуків, маму, тата, того судді, який ухвалює антиукраїнське рішення, того депутата, який пропонує антиукраїнські закони. От, наприклад, Єлена Бондаренко, така з партії регіонів, запропонувала закон про те, щоб скасувати 50% обов'язковість української музики на телебаченні і радіо. Ми персоніфікували цей закон. Музиканти пішли під Верховну Раду, їм заграли похоронного маршу, і вона заховала цей закон. Він ухвалений в першому читанні, але його не витягують. Друге, ми звернулися ми довго думали, до кого звертатися від імені правління Українського клубу. У нас така була проблема 27 квітня, бо ми мусили після харківських угод і їх ратифікації у Верховній Раді. Ви бачили, як це було, і ми мусили маніфестувати свою позицію. Але ми не знали, до кого звертатися. Звертатися до президента, за якого ми не голосували, ми не можемо. Звертатися до російського президента, нам смішно. Звертатися до світового співтовариства теж дивно. Тому ми знайшли формулу і звернулися до українців. Перший раз, а другий раз ми звернулися до українців, які служать у міліції, в прокуратурі, в судах. Тому що це теж українці. Там багато українців, які несвідомі, можливо. Але ми їм нагадали, що в чинній Конституції, а це закон прямої дії, є 60-та стаття. 60-та стаття, яка зобов'язує не виконувати злочинні накази. А якщо ти злочинний наказ виконуєш, то ти будеш нести кримінальну відповідальність. Ми наголосили в цьому зверненні до них, що коли прийде українська влада, ти будеш відповідати перед нацією, перед законом. І кримінально, і як людина. І це діє на людей. Треба в цьому плані, нам не треба чекати демократії, і навіть не треба чекати нашої з'яви в парламенті. Треба вже сьогодні, перше, персоніфікувати рішення, створити чорний список тих людей. Це ж українці теж, їх багато є, судді, прокурори, які ухвалюють антиукраїнські рішення. Їх до одного списку розповсюдити по інтернету, це буде діяти проти них. Дякую. Дякую. От і тепер ще є у пана Євгена Ходуна запитання до пані Віри. Точніше, коментар або, може, додаткова інформація в плані того ж інформування, що у нас діється в Харкові. Річ у тім, що в нашому місті, яке має багато міст-побратимів, одначе існує унікальне явище. У нас є будинок Нюрнберга, хоча ми маємо багато інших міст-побратимів, але це єдине таке місто. На його базі недавно проводився 4-денний екологічний семінар щодо збереження ґрунтів, вод, лісів. І уявіть собі, що до участі були запрошені на рівних чиновники міської ради і громадські експерти, активісти Харківського зеленого фронту. Всі учасники, як українські, так і німецькі, могли послухати німецьких професорів і інших діячів. Це чули німці, це чули українці, і вони мали можливість порівняти. Ви знаєте, в багатьох випадках порівняння було на користь навіть наших громадських активістів, і це чули гості з Нюрнберга. І я думаю, що це теж корисне починання, і воно теж діє на громадськість, воно спричиняється до якихось позитивних дій, а докладніше, хто хоче, ви бачите таку рекламу, інші це не писали, на сайті Поступу про це є. Поступ.KH, як скорочено Харків.UA, як скорочено Україна. І там ви можете почитати докладно про цю німецько-українську конференцію в Харкові. З виїздом, до речі, і в Харківський лісопарк, де німці були, і все це фотографували і бачили.
Дякую. Дякую, пане Євген. І тепер є запитання до пана Станіслава у Жанни Титаренко. Чи не вважаєте ви, що головною проблемою є не фальсифікації все ж таки, а те, що значна частина людей голосує за ту чи іншу владу, яку ви маєте, а решту там уже, ну, різницю, дофальсифіковують. Тобто головною проблемою все ж таки є не фальсифікація, а те, що голосують. Зрозумів, ви розумієте, це не можна виділяти. Це, скажімо так, етапи фальсифікації. Коли людям кажуть неправду, коли людям зразу вже, як кажуть, знаєте, вішається лапша на уші з якоюсь політичною метою. Люди знають, що вони кажуть неправду, як от ви сказали з тієї ситуації, коли на дверях щось писали, так чи на рівне. Тобто люди відповідають за ті речі, які вони оболванюють населення. Тобто вони використовують оцей ресурс савкізма. Тобто вони знають, що і якими оперувати цінностями. Так, да, дійсно, вони не збираються міняти тою, вводити російську мову. Але вони спеціально підкидують це питання, саме її ангажують і потім на цьому грають. Тобто іде гра крапленими картами. Те ж саме стосується і вже потім фальсифікації, як останній ток. Вони дійсно, вони, нова ж зараз пішла фальсифікація. Фальсифікація екзит-полів, правильно? Тобто вони прорахували, що люди дивляться екзит-поли, наскільки хто перемагає, що дійсно можна таким чином дуже активно сфотографувати, скажімо, зріз голосування. Тому можна сфальсифікувати екзит-пол, можна заплатити і зробити його по всім каналам. І всі будуть думати люди, що фальсифікації не було, все було чудово. Тобто це просто це вже та сама... напрацьована на вже цих минулих виборах, і ми, мабуть, побачимо ще якісь нові відки на наступних виборах. Тобто, моя думка, не можна розділити так, що у нас є населення, яке свідомо голосує так, і та влада, яка використовує адмінресурс для того, щоб примусити і ще підпрацювати якісь ось наслідки. Ні, це така пряма наїжена дорога. Дякую дуже, пане Станіслав. Тепер є запитання до всіх експертів від пана Миколи Старонова. І після цього буде репліка від Юрія Денисенка. Далі, якщо є у львів'ян до харків'ян запитання, або у харків'ян до львів'ян, у нас залишається 20 хвилин. 10 хвилин з них буде підсумки, а 10 хвилин ось ми поки що завершимо нашу розмову. Будь ласка, пане Микола, на моє місце йдіть. У мене запитання до всіх експертів і доповідачів і в Харкові, і у Львові. Але спочатку короткий коментар. У нас в Харкові є публіцист, якого звуть Едуард Давидович Ходос, єврей за національністю, який застерігає нас, українців, від того, що будується третій каганат в Україні. І вважається небезпекою. І він підрахував ще 10 років тому,